Трапилось дещо цікаве. Після того, як ми зняли відеоогляд свого інструменту, до нас звернулись Дніпро-М з дуже цікавою пропозицією. Вони запропонували нам доєднатися до тестування нової акумуляторної лінійки, яка вже може з'явитись на полицях магазинів цього року. І зараз ми проведемо ряд тестів і порівнянь з нашим інструментом і поділимось з вами нашою думкою. І також розкажемо, як виглядає процес від виробництва інструменту до моменту, коли він з'являється в магазині. Погнали! Погнали! Так, а що, сьогодні щось тестувати будемо чи ні? Понятно все. І так, перше, що ми маємо, це шліфувальну машину. Акумуляторну, безщіткову. Вона виглядає ось так. Має такий компактний розмір. Акумулятор під'єднується до неї отак от ззаду. Має регулювання обертів на лівій стороні. З'ємний мішечок. В зібраному стані вона виглядає ось так. Що я можу сказати? Після того, як я пошліфував нею деякий час, можу сказати, перше моє спостереження – це те, що не дуже зручно шліфувати однією рукою, постійно хочеться якось перехватитися, і оскільки тут немає ручки, то це не дуже зручно, тому що в тебе постійно втомлюється рука. Я звик до того, що коли я шліфую, то мені потрібно якось тримати її двома руками, або за ручку і за передню частину, або якось, ну, коротше, двома руками. Наприклад, якщо ми порівняємо її з нашою шліфувальною машиною, яка мережева, то, як бачите, мережева шліфмашина має хват для обох рук. І це зручно, тому що ти можеш, якщо шліфуєш з однієї сторони, ти можеш взяти її так, або її взяти так, і це розвантажує твої руки. Тут же ти береш її тільки якось отак, наприклад, і шліфуєш. І з того, що я хотів би додати, я хотів би додати ручку сюди обов'язково, або її якось тут з правої сторони, або збільшити ось цей якби основну ручку, збільшити вперед її більше. От якщо порівняти, то ви можете побачити, що у мережевої є виніс такий десь на сантиметр 3 або 4. І це зручно, тому що ти коли шліфуєш, тобі якраз зручно так тримати її. Ще момент, ну це такий момент чисто, я, наприклад, і Паша правша, і нам зручно буде регулювати оберти, тому що регулювання обертів під праву руку. Але якщо ти лівша, то тобі, виходить, буде незручно, тому що в тебе регулювання обертів немає з цієї сторони. Тобі буде постійно її перевертати і дивитись, там, скільки обертів ти поставив. Тут же на мережеві ми бачимо, що регулювання обертів з передньої частини відбувається, і напевно, це буде, ну, це рішення краще, ніж рішення з правої сторони. І ще один момент, це, як на мене, таке прям сильне зауваження. Якщо ви придивитесь, то ви побачите, що рівень самого шліфувального полотна майже співпадає з рівнем батареї. Якщо зараз вам видно на камері, різниця між полотном шліфувальним і батарейкою менше сантиметра. І це не дуже зручно, як для мене, тому що якщо тобі потрібно шліфувати якусь або форму нерівну, то є такий ризик, що ти будеш стирати постійно батарейку. Або якщо ти шліфуєш якусь поверхню, яка має бути ідеальна і не царапана, то ти можеш батарейкою якби її поцарапати або задіти якось, і це не дуже зручно. Тобто мені здається, що потрібно батарею або нахилити, ну, зробити її кут, щоб вона все-таки вище стала, або розмістити якось її по-іншому. Ось, це із зауважень.
А так взагалі її компактна форма, ну, підкупає, тому що, ну, це зручно, вона мобільна, вона легка. І якщо потрібно підшліфувати якусь невелику площу, то це зручно, тому що не потрібно постійно розмотувати цей провід і так далі. Ось так. Так, ну, з моїх спостережень, мені вона дуже сподобалась, ця шліфка. Те, що тут трохи замало місця від акумулятора до шліфувальної площі, ну, не знаю, мені це не здається проблемою. Плюс, мені не здається проблемою те, що кнопка вмикання саме тут, а регулювання швидкостей тут. А тут навпаки, на нашій мережевій. Тут кнопка тут, вмикання, а регулювання швидкостей тут. Тому що я, наприклад, коли шліфую, я частіше включаю і виключаю, чим регулюю швидкості. До того ж, Жека сказав, що не вистачає якоїсь площини для тримання саме її. Я з цим згоден, тому що, ну, двома руками її, в принципі, типу, можливо тримати, але, ну, типу, тут акумулятор, і не хочеться там на нього якось давити, чи за нього просто возити, не знаю. Не знаю, отут би реально трохи додати цієї площини, щоб було зручно. Тоді, я думаю, тут, по ідеї, повинна поміститись дві руки, і можна її буде тримати і так, і так. Моє ще одне спостереження, що її можна поставити так на акумулятор і підшліфувати якусь там маленьку деталь, чи можеш, можливо, щось підточити. Ось, наприклад, візьмемо стамеску, то, ну, можна просто спокійно включити шліфмашинку, вона нікуди не кинеться, і підшліфувати все, що вам завгодно, можна шліфувати. Як на мене, це плюс. Ну, і в принципі, я б таку шліфку взяв би. Вона дуже зручна, дуже компактна. Тобто, з моїх зауважень, це тільки те, що хотілося б трошки-трошки збільшити цю площину тримання саме шліфки. Ну, а про перевагу акумуляторного від мережевого я не буду розповідати, бо це і так всім зрозуміло. Так, маємо ще такий зразок фрезера. От, у нас же якраз виникла по поводу нього саме дискусія, але мені він повністю сподобався. Із мого досвіду, мені здається, що ним буде зручно там кромкувати або знімати фаску з якихось тонких матеріалів, тому що якось в мене немає такої довіри до того, що він буде там дуже потужний і так далі. Але ми порівняємо його з мережевим, і ви обов'язково побачите різницю. В цьому фрезері є захист від випадкового вмикання, тобто ви його не зможете включити. Тут є окрема кнопка, яку ви нажимаєте і потім включаєте фрезер. Але мені не сподобалось, що керування обертами тут без фіксації. От. А на нашому мережевому тут є фіксація. То ви можете навіть почути. І зараз ми його будемо порівнювати з нашим мережевим. Для цього ми взяли 6-мм МДФ довжиною близько 1,5 метра і спробуємо на швидкість зняти з нього кромку. Виявилось, що акумуляторний фрезер під час перевантажень вимикається і входить в захист. І щоб продовжити роботу, потрібно виймати акумулятор і ставити його повторно. Тому можна зробити висновок, що він призначений для більш тонких матеріалів, наприклад, для різних видів пластику, ДВП і тонких листів фанери і МДФ до 5 мм. Впевнений, у вас виникло питання, чому зразки не схожі на продукцію від Дніпро-М. Ні для кого не секрет, що основне виробництво багатьох брендів інструментів, і не тільки інструментів, знаходиться в Китаї. І Дніпро-М не виключення. Отож, який шлях долає інструмент, щоб потрапити на полиці магазинів Дніпро-М? Спочатку компанія подає запит на одне з китайських підприємств з виробництва інструменту. Підприємство висилає свої зразки в Україну, де Дніпро-М починає перше тестування і випробування цих зразків.
Потім ці зразки тестують майстри з різних сфер. Навіть такі, як ми. Через місяць тестувань компанія збирає звіти від майстрів, в яких є зауваження та побажання з приводу інструменту. Наприклад, змінити та удосконалити конструкцію, або перемістити кнопки, регулятори, чи поміняти їх положення, і так далі. Далі компанія DniproM аналізує всі звіти від майстрів і створює повторний запит на китайське виробництво, але вже з урахуванням всіх зауважень і побажань від майстрів. І на цьому ж етапі відбувається адаптація акумуляторів, брендування і дизайн цього самого інструменту, щоб він виглядав вже звично для покупців DniproM. Через два місяці китайське виробництво відправляє вже удосконалені і забрендовані зразки на повторне і фінальне тестування. Виглядає цей зразок приблизно так. Як бачите, майже фінальний варіант, але без помаранчевих деталей і лого. І вже після повторних тестувань цих зразків, якщо до інструменту немає зауважень, DniproM замовляє партію на продаж. І потім вона з'являється на полицях магазинів. Це якщо коротко. Звісно, весь шлях набагато складніший, адже процес може займати від 6 до 12 місяців. Ось якось так. Повернемось до тестувань. Ще є такий зразок гайковерта. Я, чесно кажучи, вперше тримаю такий інструмент у себе в руках. І певно, що мало що зможу вам розповісти про нього. Але, ну, прикольна річ. В ньому, із фішок, що в ньому є, це регулювання обертів. Тобто, ну, ти можеш регулювати на першій швидкості, на другій швидкості і на третій швидкості. Але для мене не цілком зрозуміло, типа, навіщо ця функція, якщо, типа, ну, я можу це все регулювати натисканням на кнопку. Ось перша швидкість, друга швидкість, третя швидкість, четверта швидкість. Можливо, я чогось не розумію, напишіть в коментарях. Також тут є функція автоматичного викручування, і це ми також перевіримо, як ми зможемо. І взагалі, ну, я думаю, що ми не зовсім ті хлопці, які мають тестувати гайковерт, тому що в нас не автомайстерня, але ми як зможемо, так його і протестуємо. І ще цікаве те, що нам якби сказали, що його потужність заявлена може потягатися з такими брендами, як DeWalt або Makita. Шуруповерт безщітковий, який, як ви бачите, вже забрендований, але ще не розфарбований. Ну, в ньому вже є напис DniproM, і він виглядає ось так. Ну, тестувати шуруповерт, думаю, не має сенсу, тому що, ну, свої функції він, ну, зрозуміло, що виконувати буде. Його фішка в тому, що в ньому є функція регулювання обертів. Виглядає вона поки що так. Ти можеш регулювати оберти як на максимум і на мінімум. Давайте зараз порівняємо його з нашим шуруповертом. Як бачите, вони мають таку форму. За рахунок того, що цей шуруповерт безщітковий, в нього немає оцієї задньої, якби такої потилиці, якщо так можна сказати. Він має компактну таку форму, в руці лежить досить зручно. І з того, що хотілося би додати, це якраз таки цю функцію зйомного патрона. А також, мені здається, що функція регулювання обертів, ну, вона не досить актуальна, тому що регулювати оберти ти можеш силою натискання на кнопку. Тобто ти натискаєш кнопку ледь-ледь і маєш першу швидкість. Натискаєш сильніше, маєш другу швидкість. Ну, це... Всі, хто користується шуруповертами, в принципі, я думаю, їм не потрібна функція регулювання обертів на шуруповерті, тому що це актуально там, якщо ти шліфуєш шліфмашиною або болгаркою шліфуєш, то це актуально. А, ну, шуруповертом ти відкручуєш, закручуєш, ти, в принципі, в тебе є регулювання якби сили, типу, прикручування.
і регулювання швидкості прикручування це кнопкою. Також є перемикання якби з першої на другу швидкість. Мені здається, цього достатньо. І було б круто, якщо б вони зробили знизу замість цього ліхтарик, який би підключався би кнопкою. Тобто, коли ти прикручуєш щось, тебе загорається ліхтарик під патроном, і було б круто, якщо б загорався ліхтарик ще й тут. І щоб була функція вимикання його, а також вмикання, навіть не дивлячись на те, крутиш ти або ні. Щоб ти міг вімкнути фонарик, і він тобі підсвічував область, в якій ти працюєш. Ну, я знаю, що на шуруповертах інших фірм є така функція, і це досить зручно. Якщо тобі потрібно працювати там або ввечері, або там, де мало світла, є така пропозиція. Ось. Так що, майстри, я вам можу сказати, що це однозначно топ, як на мою думку. Тому що нарешті, кнопка реверса не торчить і не мішає. Це нарешті. Я дуже давно цього хотів і нарешті це з'явилось. До речі, якщо зробити тут, мені здається, функцію зйомного патрону, то коли ти знімеш патрон з цього шуріка, то він не буде відрізнятися розмірами від гайковерта. Тобто, можливо, ця функція буде навіть плюсом, тому що в тебе буде маленький шурік, яким ти можеш підлізти де завгодно. І тобі не треба мати гайковерт. З приводу фонарика я вже повністю згоден, тому що регулювання швидкостей на шуруповерті, ну, типу що? Не зрозуміла для мене ця функція і... Ну, мені здається, це не потрібно. На цьому тестування закінчено. Стоп! В самий останній момент Дніпро-М заслали нам на огляд ось такий девайс. Це акумуляторний вентилятор. Який може працювати як від одного акумулятора, так і від мережі. Він має три режими швидкості. Перша, друга і третя, а також має таймер для вимикання на 1 годину, на 2 і на 4 години. Відповісти на питання, потрібен нам він чи ні, ми не змогли. Але ми його затестили. Якщо у вас в машині немає кондиціонеру, то, можливо, це ідеальне рішення. Тож, питання саме до вас, майстри. Чи потрібен такий девайс вам? На цьому тестування завершено. Хочемо подякувати Дніпро-М за можливість долучитися до такої справи. І сподіваємося, що наш відгук допоможе покращити інструмент. А коли цей інструмент пройде всі етапи тестування і з'явиться вже в магазинах на полицях, то ми обов'язково для вас знімемо відео, де порівняємо початковий варіант з фінальним. Напишіть, який акумуляторний інструмент ви б хотіли побачити від Дніпро-М. Можливо, у вас також є ці ідеї або пропозиції щодо функціоналу і зовнішнього вигляду інструменту. Було б цікаво почитати, і ми обов'язково цю інформацію передамо менеджерам Дніпро-М. Дякуємо за перегляд, побачимось в наступних відео.